що ну виконком зробити, які наші вимоги йдуть. Звичайно, що ми представники зайдуть сам виконком, виступили, що там вимога представник, який ми знаємо за питання буде, який ми також там виступимо. Будемо вимагати від членів виконкому, від голови ОТГ, який є головою виконкому, зняти це питання на доопрацювання з порядку денного, провести нормальні громадські слухання, надати нам всі повністю розрахунки і саме головне ввести все ж таки електронний поток, який переходить з розрахунку.